Завершився дружній мистецький візит криворізьких дітей до Фінляндії. Криворізький потяг, перон станції Рокувата. Тут зустрічають учасників театрального колективу «Крок» 10-ї музичної школи. Втомлені від далекої дороги, але задоволені юні артисти не приховують радості від нових знайомств та вражень. Це дуже потужно було, дуже яскраво. Ми за 3 дні 6 концертів дали. Ми дуже втомилися, але це дуже яскраво. Ще нам дали квиток за виступ в парк атракціонів. І в останній день ми гуляли весь день. Країна просто фантастична, дуже позитивні враження після цієї поїздки, після цих гастролів. Я вважаю, що ми дуже класно виступили, ми представили нашу Україну. Так я думаю, ми пишаємося, і це дуже класна можливість для нас є. У місті Гельсінки гурт «Крок» представляв концертну програму на День Незалежності України. Криворізькі діти взяли участь і у святкуванні Дня міста партнера ЕСПО. Ми саме подорожували з метою культурного освітнього обміну. У нас дуже було багато концертів, виступів, спілкування, офіційних прийомів. 24 числа в Хельсінкі відбулася акція «United for Ukraine, United for Peace» в підтримку України. На Сенатській площі велика хода була, 4-5 тисяч людей, українці, фіни, соняшники, прапори. Багато дуже було офіційних осіб, посли, прем'єри і для нас було, ми плакали. Дуже сприймали класно, починаючи від запитань про костюми, звідкіля ми. Я вже сказала, це Кривий Ріг, ми постійно Кривий Ріг. Поза увагою мешканців Гельсінки та ЕСПО не проходили навіть репетиції дитячого колективу з України. Люди збиралися, це було там біля величезного басейну, була величезна площадка, де ми проводили репетицію, танцювали, співали. То люди просто приходили, збиралися, у них там як амфітеатр такий є. Вони просто сиділи і слухали пісні, ті, які ми репетірували, проводили репетицію. І потім аплодували нам. Навіть ми йшли через басейн, це дуже-дуже далеко, десь за кілометр, і вони нам аплодували з іншої сторони. Вони дуже не емоційні, тому ми для них були таким спалахом, бо у нас яскравий одяг, у нас яскраві костюми, і ми дуже емоційні і співаємо досить голосно, потужно, і ми для них були просто враженням, я думаю. Незабутня подорож відбулася за підтримки мерії ЕСПО, посла України у Фінляндії Ольги Дібрової та голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула. Концерти наших талановитих криворізьких дітей стали реальними подіями для Фінляндії. Мені телефонувала посол України в Фінляндії, керівництво міста ЕСПО, всі дякували за те, що наші молоді таланти приїхали. Будемо продовжувати робити все для того, щоб навіть в умовах війни діти в нашому місті мали можливість розвиватися. І будемо продовжувати розвивати стосунки з іншими містами і демонструвати всім, що Кривий Ріг – це справді круто, і тим підсилювати, в тому числі, статус України на міжнародному рівні. Це також, цей творчий фронт, це також дуже важлива складова нашої майбутньої перемоги. Роди Боже, жито, жито, на нове є літо, літо. Роди Боже, бджоли, бджоли, щоб були здорові. Роди Боже, жито, жито, на нове є літо, літо. Роди Боже, бджоли, бджоли, щоб були здорові. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.